Убивство на ґрунті ненависті. Саме такого формулювання від поліції вимагають американці, які вийшли на антиросистську акцію протесту. Людей обурило убивство жінок азійського походження в штаті Джорджія. Сам нападник запевняє, що мотиви його не етнічні. Докладніше про резонансну справу дивіться далі. Плакати, антирасистські гасла та вимога прозорого і справедливого розслідування. Саме такий вигляд мають акції протесту, які вже кілька днів поспіль тривають у США. Американці виходять на вулиці після жорстокого нападу на спа-салони в Атланті та масажний салон в окрузі Чарокі. Тоді загинули 8 осіб. Більшість із них – жінки азійського походження. Людина, яка вчинила ці жахливі вбивства, вочевидь, була під впливом антиазійських та антижіночих стереотипів, які пронизують наше суспільство. Саме тому ми мусили прийти сюди і висловити свою думку для того, щоб не допустити таких ситуацій у майбутньому. Учасники акції вимагають, щоб правоохоронці визнали напади на спа-салони злочином, вчиненим на ґрунті расової ненависті. Це, на думку мітингарів, приверне увагу американців до проблем, які існують у суспільстві. Ми повинні називати це тим, чим воно є. Це злочин на ґрунті ненависті. Нам не потрібно, щоб хтось говорив нам, ми не знаємо, чи мав злочинець мотивацію на расовій основі чи ні. Ми можемо побачити на власні очі, що це був саме злочин на ґрунті ненависті, а той, хто відмовляється це визнавати, просто боягуз. Зі схожою заявою виступили і лідери американського об'єднання корейських громад. Вони закликають правоохоронців не відмовлятися від версії про расистський злочин, а ще говорять про систематичну дискримінацію щодо людей азійської зовнішності у США. Я вважаю, що нас так привчили, особливо старше покоління. Вони постійно приховують свій біль і смуток. Цьому сприяє і наша культура. Це стосується не тільки корейців, а усіх азійців. Попри те, що вони постійно стають жертвами дискримінації, вони не починають про це говорити. Це головна проблема. У поліції, зі свого боку, визнавати напад злочином на ґрунті ненависті не поспішають, хоча і не відкидають таку версію. У нас досі триває розслідування. Інше розслідування відбувається в окрузі Чарокі. Вони дещо різні. У нас було вбито 4 азійські жінки. І тому ми розглядаємо всі версії, щоб переконатися і точно визначити, яким був мотив цих убивств. Нині правоохоронці висунули звинувачення у вбивстві 8 людей 21-річному Роберту Аарону Лонгу. Він зізнався, що причиною нападів стала сексуальна залежність. Тим часом правозахисники та активісти закликають американську владу активніше боротися з дискримінацією представників азійської раси. Утиски значно посилилися після того, як попередній президент країни Дональд Трамп звинуватив китайців у розповсюдженні коронавірусу на планеті. Євген Пилипчук, 5 канал.